Голівуд у власному селі створив 83-річний режисер-самоук із Чернігівщини. Причому чоловік сам пише сценарій, сам знімає на Шосткінську плівку, сам монтує кіно та, власне, сам влаштовує кастинги на головні ролі. Ідеями до фільму надихає кіношника саме життя. Щоб потрапити у кадр до провінційного Тарантіно, у чергу вишиковуються всі – від доярок до фермерів. Про майстра світла і тіні Алла Скорик. Воно шуття, так. Та виявляється часу шутки, хіба в суді нема у мене тут нічого. Оператор, режисер, сценарист, монтажер, ще й продюсер. Дмитро Козел у кінематографі 5 в одному. Опа! Ага, діло буде. Старенький радянський кінопроектор. Дід Дмитро, так називає себе режисер, об'їздив із ним всю Україну. Своє кіно він дивиться вдома щодня. Оцю кнопку нажмете і відпустите. По команді, да? Да, я скажу коли. У його комедії «Приймак» знялося чи на все село. Це історія про те, що та зятя, який так намучився від приймів, що інсценував власну загибель. Сценарій і життя – актори-сусіди. Проби на головні ролі проходили тут таки у дворі діда Митра. За шанс потрапити у кадр змагалися доярки, комбайнери і навіть голова колгоспу. Лісника зіграв сусід Олексій Мотліч. Каже, грати у кіно йому сподобалося, от тільки таким заняттям не заробиш. На той час так взагалі не було такого. Гонорарів там, да, просто навіть думки немає. Знімали стрічку усім селом півдня, пригадує режисер. Монтував сам ночами 2 тижні, бо ж зранку на роботу. Там тисячі склейок. Баба лається, доки ти займатися дурницею цією. А я не можу. Його дружина все життя асистент режисера. Лежу на кроваті, а він озвучує. Да. Так, уже мені скоро треба встати на ферму йти, а він все раз-два, да, раз-два. Ото вже як зроблю, усе кину, перехрещуся, плигну, і тоді ото пішло по селах, по всьому. Він назнімав близько 100 короткометражок, відправляв односельців на Марс, одружував їх і розлучав. Усі архіви зберігає у скринях. Там же власний значок кінематографіста, ще з радянських часів. І ви знаєте, які льготи по йому тільки були. У кіно мог без очереді білет купити за свої гроші. Щоправда, так жодного разу ним не скористався, бо черги не було. І жодного разу не пройшовся червоною доріжкою, хоч і мріє про це усе життя. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернівщина, новини 2+2.